Друзі, привіт! Ви на каналі Сила Спорту. У нас сьогодні знов армрестлер. Та цього разу Вадим Стецюк з Кременця. Вітаю! Дякую, що погодився поспілкуватися. Ми зараз на чемпіонаті України. В першу чергу, як ти оціниш свої результати? І загалом рівень чемпіонату? Рівень чемпіонату мене дуже сильно здивував, тому що приїхало реально багато спортсменів. Наскільки я пам'ятаю, за 2-3 роки, от минулі, ні одного такого чемпіонату, настільки в кожній категорії багато спортсменів, які реально в хорошій формі приїхали. Тобто категорія там 110, в якій я виступав, ну, категорія дуже сильна. Хлопці, майстри спорту, на ліву руку вчора ми дали дорогу молодим. Я трошки не відновився після Кубку Пушкаря, де там виграв, став абсолютним чемпіоном на ліву руку. Ну, напевно, що 10 днів – це трошки мало для відновлення зв'язки. Старт вигравав, пробував, все файно. Ну, але хлопчики показали рівень теж досить сильний. А сьогодні направо? Направо. Що сталося в фіналі? І мене зразу цікавить, чи був там в нього такий фол, чи там не було? Ну, сьогодні в мене права, якби, рука не коронна, я її відновлюю, готую. І в майбутньому буду її ще більше вдосконалювати, але от сьогодні вона показала дуже хороший результат. Вона пішу частину поєдинків гарно стартувала, не забивалася. Я старався якнайменше сил затрачати на кожний поєдинок. В фіналі Михайличенко один, хто зумів мені от такий хороший дати бій. Ну і він мені трошки незручний. Я напрацьовував трошки іншу техніку, ну, але ми з ним вже багато років боремось. Ну, сьогодні він в мене виграв, скажімо так. По сумі нашої категорії на праву руку хотілося б відмітити там Артищук Сергій з Рівного. Досить сильний спортсмен. І я думав, що ми будемо двоє з ним в фіналі. Ну, він трошки забився і став третім. Багато спортсменів сьогодні особливо жалілися на те, що була велика кількість протестів, ти готуєшся на який час, розігріваєш руку, а замість старту тебе на годину, декого було на півтори години переносилось. Чи була проблема з розігрівом і підходом? Ну, розігрів однозначно, щоб наша категорія мала розпочатися півтретьої, а розпочалася в районі четвертої. І цих півтора години, 4-5 протестів, кожний розгляд мінімум 5-7 хвилин, плюс поєдинки. Ну, важко. Я прекрасно розумію суддів, бо сам суджу різного роду змагання на місцевому рівні і знаю, наскільки це важко. Це чемпіонат України, це відбір на чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І реально сюди хлопці приїхали для того, щоб в майбутньому захищати честь України на міжнародній арені. І вони реально викладаються на максимум. Судді своєї сторони мусять розсудити правильно. І ну, тут нема такого, скажімо, якогось негативного ставлення до суддів, бо є людський фактор, який реально впливає на хід змагань. Три камери, які знімали всі три столи. Фактично, коли були фінальні поєдинки, то дві камери знімали один стіл. Претензії, якщо порівнювати з попередніми чемпіонатами, трохи менше стало, та? Але загалом, наскільки це помогло і наскільки камерам вдавалося показувати, бо в якісь моменти оператор і фотограф просто головами закривали камери і все. Ну, я вам скажу, що от цей чемпіонат України, оця організація, вона показала те, що ми можемо в Україні організовувати чемпіонати, і кожного разу ми розвиваємося. Львівська федерація, наскільки професійно віднеслася до цієї організації, всі ви, напевно, побачили, який прекрасний зал. Кількість спортсменів всіх здивувала, бо вони знали, що Львів вміє організовувати, і до нього приїжджають велика кількість спортсменів. Ну і, наприклад, це відношення. Львівська федерація завжди привітно ставиться до кожної з областей, і от, маємо те, що маємо. Загалом результати тернопільської збірної. Вона завжди в фаворитах, завжди чекають найбільшого. Цього разу щось не дуже шість, шість других місць. Шість других місць. Ну, напевне, що як я для себе так зробив якийсь висновок, ну, трошки ми не встигли відновитися. Я не кажу, що хлопці, наші суперники реально сильні. Реально
з ними було цікаво поборотися. І насправді, ну, це чемпіонат України. Тут нема що говорити. Ми програли, да, ми на даний момент ми номер два, але ми реабілітуємося. Пушкар-тім ніколи не бувало і не буде пости задніх. Ми будемо завжди номер один, тільки розвиваємося. І отут багато атлетів, які підходили, так він на Кубку Пушкаря там такі заруби, мов, не відновився. Оці два тижні, можливо, якось треба було перенести з Кубком, чи не виходило? Ми запланували його ще далеко за перед Новим роком, і ситуація, яка склалася з тим приміщенням, з тим комплексом і багато різних інших чинників, повпливало на те, що от іменно от так цього року ми змогли його провести. Але ми проаналізували, ми зробили деякі висновки, і на наступному році ми їх виконаємо трошки, ну, ми це зробимо трошки по-іншому. Зробимо його раніше, зробимо хороший відпочинок, буде більший призовий, і запросимо трошки більше країн для того, щоб популяризувати цей спорт. А якщо загалом оцінювати цьогорічне проведення, як пройшло, на яку оцінку? Ну, як для мене, то були в нас моменти теж різного роду характером, там, скажімо, щось виходило, щось ми на чомусь ми вчилися, десь ми бачили свої якісь такі невеличкі помилки, але загалом дуже добре провели. Результат можна було побачити з кількості спортсменів. Було 5 країн. Ми бачили спортсменів, які приїхали з інших країн, і в них горіли очі. Вони боролися з українцями, вони боролися між собою. І оцей запал, боротьба свого роду і обмін оцим, скажімо, невеличким, але дуже вагомим досвідом, вона реально повпливала на те, щоб цей чемпіонат став досить-досить сильним. Всі бачили, як боровся Даніель Прокопчук з вагою 80 проти важковаговиків, яких так, там, одні з самих сильних людей, скажімо, України. І от ці поєдинки, вони справді створювали свого роду велике шоу. І спорт, він не має границь, він кожного року буде розвиватися, ми цьому будемо сприяти. Сказали за призовий фонд. Наскільки на армрестлінг важко залучати спонсорів? Чи готові взагалі українці платити за те, щоб, можливо, приходити і дивитись? Ну, ми ці змагання організовуємо саме вперше, це в честь Андрія і Анатолія Федоровича. Ми не організовуємо їх в якусь там іншу русло. Ми хочемо вшанувати їхню світлу пам'ять і розвивати армспорт іменно в Україні і збирати якомога більше спортсменів для того, щоб вони прониклися оцим духом. Бо в Кременці армреслінг – це вид спорту, як друга релігія, напевно. Ну, про армреслінг в Кременці знають всі. Від 10-8 років і до 80-100 років, хто є самі старші, скажімо. І от оця, оцей вид спорту іменно в нас в Кременці, на Тернопільщині, він відіграє для нас дуже важливу роль. Бо Андрій вклав в нас колосально велику свою душу, ну, роботу. Він віддавав своїм спортсменам всього себе. Ми йому за це, ну, дуже вдячні, реально, бо він для нас був як тато. Як, от у мене тут таке питання, яке не зовсім в саму канву інтерв'ю йде, а як краще називати спадкоємці, пушкаря чи пушкарята? Пушкарята. Пушкарята. Ми Пушкар-тім, ми команда Пушкаря, і ми такою командою залишимося, ми її будемо примножувати. В цьому році ми розпочали тренувати інвалідів. Декілька людей ми плануємо вивезти вперше на чемпіонат України. Ми плануємо зібрати максимально велику і продуктивну команду з Тернопільської області, представити її на чемпіонаті України і показати те, що ми можемо і ми будемо. В минулому році нам трошки не вийшло, можливо, те, що ми трошки розслабилися і переосмислили підготовки наші, наше ставлення. Цього року на світі, на Європі пушкарята будуть в призах. І сьогодні, і вчора це питання досить часто звучало так між атлетами, коли пушкарят не було, так? А що у вас відбувається? Хтось в Тернополі, хтось в Кременці, хтось в аматорах, хтось в професіоналах. Яка зараз ситуація, які там плани подальші на розвиток, ну, з перспективи там 2-3-4 роки? Чи буде хтось ще в профі переходити? Ну, напевне, професіонали, вони вибрали свій шлях.
Я вважаю, що Петренко Олег і Пасєка Ігор – це справді є професіонали. Це люди, які вже довгий час борються і показують досить серйозний результат. Вони для мене являються професіоналами. Ну, хто ще перейшов в професіонали? Ну, може, Діма скоро може перейде, Шемчук. Можливо, він і перейде, але на Кубку Пушкарів він побачив, ну, на якому він рівні розвитку. Він в категорії 90, скажімо, там, в призи не зміг зайти. Можливо, там були якісь на то причини, наскільки мені відомо, вони тренувалися і готувалися до цього турніру досить відповідально. Коли спілкувався, то начебто все було чудово. Ну, але іменно Пасєка і Петренко – це спортсмени, які можуть і будуть конкурувати з багатьма спортсменами топового рівня. Я, в свою чергу, вже деякий час там по професіоналах повиступав. Я розумію, що це, як це. Зараз мене більше цікавить іменно пушкарята. Хлопці, які тільки вчаться, хочуть розвиватися. Хочу в них запалити їхню іскру до цього спорту, так як мені колись Андрій привив цю любов, так я хочу їм показати, як цей спорт вплине на їхнє життя, наскільки він допоможе їм в їхньому подальшому розвитку. І крайнє буде питання. По факту професіоналі забирають найкращих, пропонують хороші призові. Мазуренко цього року там такі взагалі космічні суми озвучені для деяких олімпійських видів спорту, там 125 тисяч доларів. Да? Кого з тих хлопців, що сьогодні вигравали там 90, та 100, 110 і 110 плюс, можуть забрати в професіонали, хто перспективний, хто би міг на рівних боротися? Ну, напевно, що я не можу так розсудити, хто буде в професіоналах, хто буде в любителях. Великий і ваговий чинник – це самі атлети і самі спортсмени. Для того, щоб виступати в професіоналах, треба розуміти, для чого, і бачити конкретну ціль, і як ми далі будемо, ну, кожен, як він буде далі розвиватися. Ставити якийсь план не на рік, бо всі розуміють, що рік для спортсмена – це не такий великий період, щоб підготуватися. Може, рік-два, і тоді вийти на якийсь певний високий рівень. З тих спортсменів, які знаходяться на чемпіонаті України, дуже багато людей, які реально би могли і будуть. Там, той самий Петро Маргарін, той самий Кічук Петро. Це люди, які… Кічук і досвід має вже боротьби такого. Це люди, які виступають і борються. І, як ви бачили сьогодні, він знову довів те, що він чемпіон. Людина з великою історією. Він був другий після Пушкаря, він багато раз був на різних чемпіонатах і турнірах перший. Оце, напевне, основа. Ну, це люди, які можуть виступати, а за інших я не можу говорити. В них я бачу ту жилку, скажімо, яка буде їх розвивати, і вони будуть старатися. Я поки що буду, залишаюся. Більше вже як наставник. Та я хочу трошки відпочити тих таких. Але боротися буду. Обов'язково буде наступний турнір. І свою підготовку ми розпочнемо там через два тижні до чемпіонату, який пройде в місті Львів. Це Кубок Лева. Значить, на Кубок Лева ми вас знову пишемо, і ваших хлопців, так? Так. Значить, ми домовилися, добре. Ви пишіть, кого ви хочете з Пушкаря ще послухати, хто буде на Кубку Лева. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і нажимати дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне відео. Тренуйтеся, ставайте кращим.